Всім привіт! Друзі, ви на каналі Фабро. І сьогодні у нас продовжуємо ми круїз по пасікам. Ми на Вінниччині, Березовиця. В гостях у пасічника Саша Сич. Тому у нього тут покажемо трошечки вам пасіку, проведемо екскурсію. Так що кому цікаво, приємного перегляду. Ось і сам хазяїн. Саша, привіт! Я знімаю для відео, для Ютуба. Ну розкажи нас, бо я дивлюсь тебе всі вулики алюмінієві. Розкажи нам що-небудь, що за в тебе вулики, де подивився? Це вулики, звісно, взяті якби не з просторів інтернету, як всі у нас говорять з просторів. Просто в мене був один товариш, який займався. І якби я до нього поїхав в гості, побачив пасіку, взяв в нього одного вулика просто, попросив, він мені дав просто вулика, я його приїхав додому, розібрав абсолютно, повністю, на запчасті, можна сказати. І вже з нього ми його, можна сказати, ми вже удосконалювали, бо то була якби така трошки, топорна робота, як говориться. Все, ми зробили його, от навіть з колегою своїм, ми їх кращими зробили, вони нам подобаються, вони легесенькі. Привіт, колеги. Привет, так, привет. А що тут у тебе виходить? Алюмінієвий лист. Дивися, давай. Да, давай. Як... Немає пусту. Ти не можеш розказати просто. В принципі, люди, я думаю, зрозуміють, про що йде мова. Алюмінієвий лист. Дивися, всередині тут фанера 4-мм, бачиш? Так, давай не так, давай з цього. Тут алюмінієвий лист. Алюмінієвий лист. За листом що у нас? Пінопласт. Пінопласт, тройка. Тройка. І фанера. Всередині четверка фанера. І фанерою бита. Тобто є вулики роблять, що тут алюміній, ну тут зроблено тоді, під дерево. Тоді погано, да. Воно тоді, коли буде алюміній, буде конденсат, воно буде гнити ці бруски самі. Це погано. Дерево повинно дихати. Угу. Тобто алюміній тільки зверху. Да. Ну, типу, щоб не красити, не гратися. Так, і криша в тебе якась, я дивлюсь. Криша тут теж тепла, сендвіч. Все там то пінопласт. Саме, тільки тут двойка. Там двойка пінопласт. І вніші... дивись, у мене теж двойка, багато хто каже, що холодно зимою, чи не прогріває, наоборот, чи промерзає. Він це термос. Що ж тут може тобто, бути? Тобто криші з двойки вистачає. Да, двійка мене зимівля, взагалі мішок і все, і будь здоров. Оце так ти зимуєш. Да, все, плівку не використовуєш, отак накрив. Все, і все. І дно в тебе глухе чи сітка? Сіткою. Зараз сіткою. Показати його. І, угу. О, кстати, ну, є одне в мене потік. Це... Підставки в тебе, я дивлюсь, ящики. Пивні. Пивні ящики, це вони більш такі. Так, в тебе є ось шестирамочник, я дивлюсь. Це свого виготовлення, сам робив? Да, вдвоєм з колегою. Mm-hmm, так, давай, що тут показуємо. Ну, дивись, це перший наш екземпляр, який ми робили. Отак а, так робили. Сітка не на все дно. Ні, отак. Вирізана тут діаметр більше 100-125, я дивлюсь. Там... Потім половина є, що отак дно. Ага. А, Юра що робив? Полоски звідси десь. А, так, дно теж утепленне. Да. Там я дивлюсь, пінопласт, пінопласти да. Так само. Отак воно наче. Ага. Так, є різні модифікації, ми по-разному робили. І тут полоски, звідси робили, тут робили. В принципі, ну, нормально звідси, класно. Вітер. Мені подобається. Трошечки вітер може задувати. Ось цього, Ванька, твої дивись. Підписані, всі, що від тебе брав, ми можемо подивитися. Хто? Матки? Читай. Йо-майо, це ти сьогодні підписав? Ну, що ти починаєш, сьогодні підписав? Я сьогодні тут не був, воно вже даже вигорів. Тебе пасіка в основному бахвас чи яка? Яке бджоли ти тримаєш? Коротше, я не знаю, чи правильно зробив, але в цьому році практично все поміняв. Я брав тебе матеріал і Юрія Вальчука. Вальчука. 319-та, 255-та. Бахвас тебе в основному, так? В основному, так. В основному бахвас. Ну, бачиш, ага. Це ці, а коли це ти брав у мене давно? Вань, ну треба подивитися по запису, я не пам'ятаю всіх, кого я брав. Ну, це твоє. Це ага. Твої, що я брав. Зараз ми подивимося. Я... Мені кажеться, це десь я в тебе брав в липні, ну якби. Ага. Ми можемо взяти все пусти, в мене є. І вулики ти, так? Бачиш, як усе наробити. Все. А ну давай роздивимося ці твої шестирамочники. Диви. Це пеноплекс називаємо. Ні, тут ви... це називається Summer. Ну, Summer. Да. Ну. Ну, це Summer. Його єдиний пенопласт, який не гризу. А цей? Це... Сказую для чого. Всегда проклею за того, що потім, якщо не клеїти фольгу цю, буде гризти моль. По-любому крошка сипеться, і моль його їсть. Сашка, що за колоди в тебе? О, так, да, кстати, мої колоди. Дивись, можемо попробувати, але говорю сразу, тут наші місні. Місна наша порода. Це липа, липа, де? Да? Так, да, це я липи сам випалював, їх сам робив. Одну дуплянку і другу дуплянку. Так, ти привіз оцю всю без дупла. Да, ну, воно випалював. Було цільне. Ти випалював сам оце все. Ставив на кирпичі, знизу вогонь. Стандартна так, процедура. Так, так.
2,5 часа готова. 15 літр води, головне її вовремя потушити. От і все. Давай подивимося швидко, бо трохи вони тут злі. Я такий всі... А ну, подожди. Я хочу подивитися, як вони прикольно, льоточок такий. Дивись, Вань. Показую, естественно, їхні, дивись. Ух ти, Андрій, іди сюди, бігом. Прикольно, раз, два, три, чотири, п'ять. Фабра знає, що вони не кусають. Да, да. Сейчас дивись, Денис, швидко. Вань, знаю. Це місна аборігена, тут не Бакфаст. Нормально. І полоски китайські. Нормально, дивись. Вальші. Да, це вони, це вони. Да все, я закриваю. Короче, от таке гніздо. Ні, вони не кусають. Це ми з'юмі. А гніздо високе, ну, до скількох воно там? Тільки хотів сказати. Я приблизно перевертав, десь воно таку сюди доходить. Ну це, угу. Ми все, приїде Юра. Ні, це ми... вони доходять, а так воно ж до дна. Ну, повністю зроблено сюди, да. Там знизу теж сітка стоїть. Сітка, да, так. Так само утеплено, сітка, теж там десь діаметр, ну чуть менший, правда. Оце Юра має приїхати, ми з ним станемо, ми якби розберемо і хочемо подивитися, скільки ми відстроїли. Так, подожди, Сашка, давай так, у мене нема такого, і я хочу таке себе на пасіці зробити. Я йду в ліс. Шукаю дерево. Значить, да, липи. Ну, саме лучше такі липи шукати біля траси. Ну, я найду. Неважливо де, ми знайшли. Я що роблю? Ніяких не дирок, нічого не сверлю. Значить, дивись. Саме головне, щоб в стволі зробити дирку. Да. Типа комін, щоб було. Так. Все. Ставиш цю дуплянку, ось на таких два кирпичі, там, ну, раз, два, там, чи якийсь постамент. Так. Знизу розпалюєш костер. А воно ж може костер сюди піти, ось сюди. Вань, ну максимум, що у тебе буде, це тут чорнота може, да? буде. А ти ага. потім запилочку себе підріжеш, то не страшно. Так, так. Все, і воно буде принцип труби, тяга. Тяга, і все, все і воно вигора, вигора. І тако, я тоді прийшов був. Тако і, дивися, і просто і тут дивися. І вогонь взагалі горить, капець. Ну, це мокра липа, це ж мокра липа. Так, так. Воно горить, і ти просто дивишся, приблизно регулюєш собі товщину, скільки тобі треба. Ну ще треба так, чуть більшим запасом лишити, тому що тобі ж треба почухати. Ну почухати, якби, так. Це все я зрозуміло. Зробив з ресори, зробив таку, типу, зараз покажу. Там а можна є. Тут підкрити? Просто подивіться, мені цікаво сам дивися, отвір. Дивися, це цей, що я вам казав. Тут він теж щось такий. Не пішов, його трошки, звісно... Ні, ну тут якось такий льоточок, прильотка. Це просто, це ще не знаю, ще маємо кришу зробити, як би, кришу, не знаю. А кришу хочемо зробити, то вже о, тут уже більше, тут ось, великий. Дивись, показую тут, а зараз, дивись, дивись, покажу тобі тут. О, тут. О, тут отбіляє. Більш по цьому. Ні, тут так, я... отуди, да, я подивлюсь дно. Є, бачиш, там теж. Ну, це сім'я, щось на мене не пішла, так, бачиш, шикарно. Ну піде, це піде, все піде. Це рі, воно піде, звісно. А рамки, там рамка чи там просто брусок? Просто нарізані бруски. І вони самі пішли далі. Дивіться, значить, я перший раз практикував, перший раз. Ну, якби наклеїв трошки вищини, думаю, ну, щоб їм буче там було. Але ну, не треба. Вони самі все. Там я взагалі нічого не робив. Отако накидав брусків, і вони собі самі... І туди рояль, так? Да? Сюди я висипав рояль, в цьому році зловив. Брехати не буду. Відра, ось біле відро, оце біле відро. Весь рів нього не вліз. Ага. Представ, я привіз його в двох таких відрах. Це от повний будь. І в другому відрі отаку чуть-чуть було. Оце я сюди засипав. Оце видно. А це як прямо туди, отуди засипав? Чи десь отут на льотка зверху туди сипнув, просто закрив і все? Засипав, просто кришу наклав, потім вони успокоїлися, провентилірували, вже вниз опустилися, шечок кинувся. Вони швидко, ну, хороший рівень, понятно, швидко строїть. Там я їх не годував, ні сіропу, ні нічого не давав. А цим чуть-чуть стимулірував, думаю, може трохи наберуть, але вони щось, ну... Ну, слабий рій, я пізно його заселив, я ж кажу, пізно трохи заселив. Там ну, видно, коли заселив, ти класний рій такий, хороший. Ну, в тебе вся пасіка от саме отако, так? Ну, алюмінієві, чи... Ні, ну, все так. Все так. В тебе дно, виходить, рамка 300, іде, 300, і магазини? Є ще 145, і вони не будуть стояти на прогоні, щоб моль не випила рамку. Ні, я розумію, ну, система вуликів, Дадан і магазини в тебе. Я в основному працюю чи з Дадани? Двома корпусами працюєш. У мене працює. Магазин, якби ще багато немає, у мене трохи є. Я поняв. В основному тебе, ну, по суті, двохкорпусний Дадан. Отак, да, ти да, працюєш. Да. Такі всі. Були в мене роки, зараз кажу, поза тому році, це там, на тому точку, в Шендерові. А в тебе декілька точків, це не один точок. Ну, це в мене якби база вдома. Так. Я в основному уїжджаю туди завжди. Тобто вивозиш ти, да, кочуєш просто, по суті, да? Юра був, там красота, да. Там дуже багато липи, акації, угу. І завжди рапс сіє. Я зрозумів. То я хотів сказати, що в мене навіть один рік було, що навіть по три корпуси стояли. Трьохсоти, угу. По три корпуси, так, да, по три корпуси. Ну це ж тяжкувато трошки на спину. Поки ні, Вань. Ну, поки молодий. Треба переходити, я з тобою зробив. Оскільки та сімей, якщо не секрет? Ну, плюс-мінус. Десь до сотні. Ну, це мені кажеться, все одно, якщо повномедний, важкувато.
важко. Повномедний корпус. Я з тобою згоден, важко. Я бачу, що ти хлопець, як то кажуть, не хиленький, але все одно. Ні, ну нормально, я кажу. Я в цьому році теж планую наробити 145 корпусів. Якби в мене трошки їх є, ну мало, звісно, мало. Так, а ось я чую, тут у нас дорога йде рядом. Траса. Траса, да? І як оце бджоли? Нормально? Не б'ються? Вони приїжджають тільки ж осінь. А, це база, я зрозумів. А сусіди оце в даний час? От ось є хатинка, я бачу, і ну, бджоли стоять близько. Вони покидали хати, коли їжджали. Покидали, так? Да? Дивіться, правильно задане питання. Той рік, в мене все, тут була наша степова, да? Все. Цей сусід, ось Юра не дасть обманути, він приходив до мене через день. Ну, вони кусали мене, бомбили, вони цьому році. Жалувався, так? Тьфу-тьфу. Ось оце тут, ці були, ці, ну, все нормально. Ніхто до мене не приходив взагалі цьому році. Ну, тільки всім, я всім показую. Ну, ладно, не будемо бахвас. Була степова, зараз... Карпатка. А зараз Карпатка жовта. А тут, в основному, більшість бахвас. Ну, він на бахвасті більше. Ну, ні, ну, не будемо, давайте не будемо рекламувати бахвас цей. Кому подобається. Той, що хоче, той має, тут ось така, друзі, в нас пасіка. Є і там карніка від Вані Фабро. І карніка є? Так, від Вані Фабро. Ну, теж давай не будемо рекламувати. Так і на трьох рамках сидіти. Так, не будемо рекламувати теж. Ну, так, якось так. Так, що ще хорошого? А ви, наскільки я знаю, ми так трошки спілкуємося, ти працюєш у бджільництві? Так, я працюю в училищі у нас в Горновиці. Майстром виробничого навчання бджолярів. Ти навчаєш бджолярів, так? Так. І сам бджоляр? Сам бджоляр. Професійний бджоляр. Професійний. Ну, якби я закінчив Одеський аграрний університет, да. І там в мене була кафедра бджільництва, і я так пішов по бджільництву. Колега, давай пожму тобі руку. Так, є таке. Да. Ну, от Юра, наприклад, Юра. Працює столяром. Юра, у нас, професійний столяр. Да, у нас поєднана професія, у нас бджолер-столяр. Значить, так, перший так, курс бджолярі, да. На другий я передаю Юрі на столярів. Так, я знаю. Столярі. І я вже займаюся столярами, але також займаюся бджільництвом, у мене також пасіка є своя. Скільки сімей? Теж багато. Понад 200, там 230 щось. Нормально. А система яка? Багатокорпусні вулики на 230 рамку і дадан. І дадан. Дадани 18-22 рамки. 18-22. Так, 18-22. Це лежаки? Я трошки не розумію. Лежак, лежак, так. Да. Так. Дадана плата, рамка. Ну, а яка, що більше подобається? Ну, так. Мені більше подобається рутовська система, багатокорпусні вулики. 2-3 корпуса або 2 корпуса і наставки, відповідно. 2-3 наставки. Одна наставка. Скільки потрібно? По необхідності. Зрозуміло. Так, ну, дякуємо. От такі, друзі, у нас екскурсія. Санька, щось хочеш ще сказати? Все? Всім, ну, якби, побажати, Сашка... щоб нас на следующий рік, який буде, був краще, ніж як в цьому році. Щоб ми не унивали, а наоборот. А він поганий в цьому році? У ну, ваші? Весна яка була ж? Ні, ну весна у всіх була. Так, да, яка, щоб такої весни більше у нас ніколи не було, все. А ви мед уже здали? Ні. Чи ще ні? Ні. А у вас ціна на мед велика, висока? Ну, зараз 35 рамок, кава 35 гривень, Віталік сьогодні. 35 гривень. 35. Будемо ще чекати, надіємося, що буде дорожче. Можливо, так, буде дорожче. Ну що ж, ми вам дякуємо за екскурсію. Поїхали ми далі. Да, Денис? Все, так. Все, друзі. І вам дякуємо. Все, всім пока.